навчальному. Ми будемо вчитися у технології змішаного навчання, тобто буде вивчити використати комп'ютер вдома, готуючись до уроку. Тема нашого сьогоднішнього уроку відносно молекулярна маса. Ми навчимося її обчислювати. Але те, що вам було трошечки цікавіше, то ми будемо не просто її обчислювати, а ми будемо виконувати завдання для того, щоб розшифрувати певний квест. Були такі люди алхіміки, пам'ятаєте? От, і один з них на території нашої, де ми проживаємо, дуже хотів Роман Зверхів одну речовину, Він в результаті винайшов, я тут її маю. Якщо ви зробите це завдання, то ви в кінці уроку побачите. Ось там також працює на комп'ютерах. У нас знайде розв'язуюче завдання, яка ця речовина. А ці дві групи знайдуть інгредієнти, з яких він цю речовину синтезував. Для того, щоб це зробити, ми повинні згадати, що таке відносно молекулярна маса і провести алгоритм, тобто відтворити алгоритм, як ми будемо її рахувати. Група номер один. Група номер один у нас працює тут. І в групі номер один ви маєте завдання, ви маєте моделі, ви маєте визначити моделі чого. У вас на карточці є формули, і ви такі формули маєте визначити моделі. Крім цього, ви маєте зібрати свою модель калій-3ПО4 і порахувати відносні молекулярні маси своїх отих речовин. Пишемо МР в речовину і рахуємо. Так, група номер два. Група номер два працює з підручником, і ви рахуєте всі молекулярні маси, отак по порядку, нічого не пропускаєте, і в результаті потім ми будемо розшифровувати, що ми спишемо. Зрозуміло? Якщо кому щось не зрозуміло, то помагайте, ви можете обличити мене. Так, і група номер три працює на комп'ютерах. Ви теж рахуєте МР, ви бачите? Ви теж рахуєте МР по порядку. Калій 24. У вас буде якесь число, воно може повторюватися. Тоді нажимаєте оце число, скрізь, де воно є. Зрозуміло? Спочатку в зошиті рахуєте МР, у вас якесь виходить число, ви нажимаєте те число і відкриваєте свій пазл. Все, всі це зрозуміли? Почали працювати. Влад, почали рахувати. Пишемо МР і рахуємо. Якщо є якісь запитання, якщо хтось не виходить, або у вас виходять різні числа, ви можете мене покликати, я подивлюсь, де було, яка помилка. Якщо ні, то прошу працювати самостійно. Всі працювали на комп'ютерах, мали визначити, що алхімік намагався здобути у своїй алхімічній лабораторії. І намагався він здобути, як ми знайшли, що намагався здобути золото. Добре. Ці дві групи мали порахувати молекулярні маси, і за допомогою цього ми мали розшифрувати, які речовини він взяв для цього. Наші піде на дошки зі своїм зошитом, а ви будете їй допомагати. 178, добре, це є йод, йод, і нарешті H2O, 18, йод і ще ін, калій йоди. Добре, молодці також, всі молодці сьогодні.